Наша місія в Маріуполі дуже скромна. Дуже скромна, і головна її мета для того, щоб вибори цієї неділі все-таки відбулися. Для нас, на нашу точку зору, це є дуже важливим, оскільки треба зробити все разом з місцевою владою, разом з громадою, щоб вибори відбулися, бо якщо, борони Боже, вибори не відбудуться, це сильно вдарить по моральному авторитету міста. Маріуполь обрав собі нову владу, і ми хочемо для цього докласти всі зусилля і будемо спостерігати за цим процесом. Це і дуже важливо. Друге, оскільки це вже фактично другі вибори, плюс ми розуміємо, що величезна міграція безпосередньо, яка відбулася з міста Маріуполь, тому дуже важливо, щоб завтра всі люди, тим більше, насамперед звертаємося до молоді, вона завтра прийшла і проголосувала, так як вона це відчуває. Як він відчуває там серцем, розумом, але дуже важливо, щоб завтра люди повірили і прийшли на повному рівні. Ми зустрічалися з представниками влади, зустрічалися щойно з головою облдержадміністрації. Нас запевняють, що всі правоохоронні органи мобілізовані, і небезпеки зриву виборів завтра немає. І, власне, мені хотілося доповнити те, що Маріуполь сьогодні в обличчі всієї України, він отримав своє нове зображення. Це все-таки місто стало проукраїнським, достатньо українським, коли на плечах самих мешканців фактично була здійснена оборона міста, і воно не повторило долю Донецька чи Луганська. І тому сьогодні якраз достатньо серйозно прикута увага, власне, до Маріуполя, тому що подалі ми тоді можемо взагалі очікувати розхитування політичної ситуації в місті. Ми можемо якраз бачити тоді, зможемо побачити картинки на російських телеканалах, пропаганду в Європі і в світі про те, що українська влада не здатна забезпечити проведення найбільш цілісних основоположних речей для громадян – це право обирати владу. І те, що українська влада не може в ніякий спосіб контролювати цю територію. Вчора і сьогодні засоби масової інформації шириться інформація про те, що нібито ДНР збирається зривати вибори і проводити ті чи інші теракти. Поспілкувавшись з представниками влади, ми не маємо підтвердження цієї інформації. Вважаємо, що це є інформаційною провокацією для того, щоб понизити явку. Тобто, ще раз, вибори організовуються, вони безпечні. Тому ми закликаємо всіх городян прийти завтра і проголосувати.